Тоді, коли ми тільки почали зустрічатися, дехто з присутніх сказав тобі: «Що ти будеш з нею робити? Вона ж така маленька». А ти тоді з впевненістю відповів, що буду виховувати свою майбутню дружину. І зараз я розумію, що твої наміри були справді серйозні. Ти моя найбільша зона комфорту, з якої мені, на щастя, більше ніколи не прийдеться виходити. Я більш ніж впевнена, що ти мій ангел-хоронитель, тому що так, як оберігаєш мене ти, так не вміє ніхто. Ти був поруч у найскладніші моменти мого життя, а в радісні ти тішився більше за мене. Я обіцяю бути завжди твоєю підтримкою, твоєю опорою, і обіцяю робити твоє життя тільки яскравішим і щасливішим.